Найбільшим бажанням українців є перемога над російським агресором. Заради цього щодня бореться народ України. Заради цього об'єднаний увесь вільний світ. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сніг для кременчуцьких водіїв та пішоходів – не завада руху. Адже комунальні підприємства міста чергують цілодобово задля утримання чистих від снігу доріг та тротуарів. Як у Кременчуці боролись з наслідками негоди 15 січня, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Безпечний рух транспортних засобів та пішоходів у Кременчуці є одним з пріоритетів, який забезпечується завдяки плідній роботі міської влади та комунальників. Нічні снігопади 15 грудня становили небезпеку руху в місті. Саме тому на виконання доручення міського голови Віталія Малецького з самого ранку різні комунальні підприємства міста об'єдналися задля прибирання снігу. Зупинки та тротуари були розчищені бригадами КП «Благоустрій Кременчука». Сьогодні КП «Благоустрій Кременчука» від 7 ранку проводить прибирання опалого снігу, так як вчора вночі, сьогодні він випало десь близько до 10 сантиметрів, але його все одно треба прибирати. І ми здійснюємо прибирання по вулиці Київській, пішохідні переходи, зупинки і двигаємося в бік Піщаного. Потім поїдемо на сквер Голокоста та сквер Бабаєва. Роботи тривали і на внутрішньобудинкових проїздах та мікрорайонах. Комунальна снігоприбиральна техніка на чолі з інспекторами районних адміністрацій забезпечили чистоту тротуарів та під'їзних шляхів до соціальних об'єктів міста. Першочергово здійснюється розчистка снігу лікарні, дитячі навчальні заклади, школи. Розчищається лікарня, розчищаються під'їзди до будівель. Трактор працює 4-та міська лікарня і далі потім молодіжні. Комунальні підприємства продовжують працювати на благо Кременчуцької громади. Обов'язково переможемо і рашистів, і негоду. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У Кременчуці по вулиці Приходька горіла автівка. У селі Піщане палав гараж та рятувальникам вдалося витягти застряглий автомобіль. Новини від надзвичайників до вашої уваги далі. 13 січня о 8:34 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу вантажно-пасажирського автомобіля по вулиці Івана Приходька в Кременчуці. Водій мікроавтобусу проводив нагрівання мотору підручними засобами. Після нагрівання поклав підручні засоби на сидіння автомобіля та пішов займатися своїми справами. Після повернення побачив, що автомобіль охоплений вогнем, та відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О 8:46 пожежа була локалізована, а о 9:05 ліквідована. 14 січня, близько 20-ї години вечора, по вулиці Заводській в селі Піщани Кременчуцького району горів гараж. Місцевий мешканець помітив, як з-під даху гаражу його сусіда виходить дим та спостерігається відкритий вогонь. Не зволікаючи, відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О 20:40 пожежа була локалізована, о 21:46 ліквідована. І вже сьогодні близько 9-ї години по вулиці Великий Шлях в селі Нова Знам'янка Піщанської територіальної громади Кременчуцького району через несприятливі погодні умови вантажний автомобіль з'їхав з дороги на узбіччя і застряг. На місце прибули рятувальники та відбуксирували автівку на безпечну ділянку. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Полтавська обласна команда юних дослідників здобула 19 медалей на Олімпіаді геніїв України. Більше про талановиту молодь Кременчука у наступному матеріалі. Вихованці МАН Кременчука та інших міст Полтавщини стали золотими, срібними та бронзовими медалістами національного відбору міжнародного конкурсу шкільних екопроєктів «Олімпіада геніїв». Талановиту молодь, в тому числі 9 кременчужан, а також педагогів-наставників, відзначив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. 2 роки поспіль проводилася Олімпіада геніїв. Це всеукраїнська олімпіада самих талановитих учнів. Ну, якось так рік тому нагороди не видавали, а в цьому році нагородження було на самому високому рівні. Кожному з них вручав нагороди сам губернатор Пронін Філіп Євгенович. Наші діти при навчанні онлайн показали такі високі результати. І не дивлячись на сирени, на все, що було, наші діти найкращі.
Ми дуже раді, у нас постійно успіхи, будемо розвиватися і в подальшому. І дуже дякуємо за ту зустріч меру, яка відбулася в п'ятницю. Думаю, це от такі зустрічі надихають, він постійно піклується, він і Ольга Петровна за наших талановитих дітей. Олімпіада геніїв України – перша у світі ліцензійна національна олімпіада геніїв, яка є єдиним відбором учасників з України до участі в Олімпіаді геніїв. Це міжнародний конкурс шкільних проєктів з екологічних питань, що був заснований та організований Terra Science and Education, а його партнером є Рочестерський технологічний інститут. Я завжди цікавилася екологією в нашій країні і тому обрала саме секцію екології. І завдяки Малій академії наук змогла представити свою роботу на Олімпіаді геніїв. Моя робота була спрямована на фітоіндикацію водних екосистем. Це дуже важлива тема, адже саме завдяки цьому дослідженню ми виявили, як рослини визначають склад води, її вміст. Саме таким чином ми зможемо очищувати наші водойми, як в місті, так і на регіональному рівні. Я дуже вдячна Малій академії наук, вдячна нашому місту, моїм науковим керівникам та моїй науковій команді, яка допомагала мені у створенні кожного мого проєкту. Я представляв роботу «Міні-теплиця» в секції «Екологічно безпечні науки». Мені дали на вибір, там, якщо я не помиляюсь, 3 теми. І от я зрозумів, що міні-теплиця – це найбільш цікава тема для мене, тому що можна було знайти інформацію про мікрозелень, про теплицю, про те, як її можна зібрати, ну і подібне. Тому я зрозумів, що ці навички мені у майбутньому зможуть допомогти. Міні-теплиця для мене була, в принципі, дуже цікавою темою, та завдяки моєму науковому керівнику я дуже гарно її написав. Як я вважаю для себе, це дуже такий високий рівень. Тому я пишаюсь собою та ще більше своїм науковим керівником за допомогу, яку вона мені втілила. Понад 100 учасників із області представляли свої роботи. Проекти відбирались у 8 категоріях екологічного спрямування. Серед них – наука, робототехніка, бізнес, програмування, мистецтво. Ця робота була представлена минулого року. Це учениця, зараз вона в 11 класі навчається, минулому році в 10-му, Антимонова Марія. Представляла роботу в номінації «Креативне письмо». Дівчина самостійно виконувала цю роботу. Допомагала, звісно, вчитель української мови їй зорієнтуватися трішки. Але, в принципі, ця робота була виконана нею самостійно. Ось, і отримала вона бронзову медаль, відповідний диплом. У нас було 2 номінації – це наука і це відеоролик. Настя Довбня – це випускниця вже нашого ліцею. Вона працювала над проєктом «Букросінг» в пунктах незламності. Тобто вона створила таке спеціальне місце, де можна було приносити книги, обмінювати їх, причому самостійно. Друга дитина – Ященко Анна – це учениця 9-го Д-класу. Вона спробувала себе відзняти відеоролик, причому в таких дуже специфічних умовах. У нас вимикали світло, і прямо видно на ролиці дитини, що світла немає, вона працює з лампами. Тобто вона переклала цей ролик англійською мовою, тому що була така умова. Анічка отримала срібну медаль за участь в цьому конкурсі. За підсумками 2023 року обласна команда юних дослідників здобула 19 медалей. Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді вперше потрапила у п'ятірку найкращих регіональних центрів Олімпіади геніїв в Україні. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вже як 2 роки силою Божою єдині брати та сестри щонеділі збираються біля пам'ятного хреста та звертаються до Отця Небесного. Тож, про що віряни просили Бога цього разу, дізнаєтесь далі. «Збережи військо наше, пошли ангела Твого, назмічення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворогнечу і мир утверди». У неділю віряни та представники різних конфесій традиційно зібралися на соборний молебень, аби попросити Бога про мир в Україні. «Ти об'єднав ще на початку війни, і ще з 14-го, об'єднав у 22-му, і зараз ми також маємо об'єднатися ще дужче, сильніше. Хтось подумки, а хтось голос просить Отця Небесного зберегти життя тих, хто щодня боронить нашу державу від імперської навали, дати їм сил задля збереження України. Це нелегкий час випробувань, коли погода то морозно, то слякотно, то сиро. Господи, щоб вони були зігріті, накормлені, і щоб їх дух був наповнений від Тебе.
щоб вони знали і вірили в перемогу, попри все. В ту мить біля пам'ятного хреста не забули згадати й про тих, хто через варварські дії був змушений повністю переосмислити своє життя, покинути домівку та ринути на пошуки прихистку для себе та своїх родин. І тих, хто ризикує життям щодня, допомагаючи нужденним. Почуй крик усіх твоїх дітей, які зараз страждають, які зараз переховуються, втікають, які втратили домівки, які зараз на передовій в холоді, в не дуже приємних умовах захищають. Тих, які, наражаючи своє життя, завозять допомогу там і для військових, і для тих, хто потребують. Спільна молитва слугує щитом для наших воїнів від темної та нечистої сили. Тож молімося, аби нашим захисникам вистачило сил для здобуття перемоги. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У неділю кременчужани мали змогу не тільки пограти в інтернетні ігри, а й цікаво провести час з родиною. Адже у Центрі життєстійкості міста сили Кременчук відбувся захід для родин «Тато, мама, я. Кіберспортивна сім'я». Детальніше про це вже за мить. У Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся захід для родин «Тато, мама, я. Кіберспортивна сім'я». Мета зустрічі – сприяння взаєморозумінню дітей та дорослих та розвитку кіберспортивних навичок. У Центрі життєстійкості фахівці заохочують учасників до здорового спілкування та спільних захоплень у межах сімейного оточення. Кіберзахід ми об'єднали сучасні технології, такі як PlayStation 5, PlayStation 4, для того, щоб сім'ї могли разом провести час. Ну і, звичайно, для того, щоб показати, що не лише для молоді, а ще і для дорослого покоління є гарна можливість поринути в кіберсвіт. Кременчуцькі родини стали справжніми командами та продемонстрували свої кіберздібності. Ігри, звичайно, ми будемо адаптувати під потреби і під рівень. Це можуть бути переважно платні версії ігор, які ми заздалегідь придбали. Як варіант, це гра It's Take Two для пар, яка зараз особливо популярна. Батьки охоче долучились до заходу, адже це можливість не тільки зануритись у кіберпростір, а й цікаво провести час з родиною. Якщо признатися, останній раз я грав років 15 назад в такі азартні ігри. Мабуть, зі сторони це казалось немножко неумело, але вроді як би все і вийшло. Дитина радується, весело проводить він час тут, тому чому б не сходити і не поучаствувати в битві, тим більше, якщо це ще й сімейна битва. Окрім улюблених командних ігор, у дітей була можливість зануритись у віртуальну реальність за допомогою VR-шолому. Малеча залишилась у захваті від заходу. Я сьогодні прийшов на захід з татом та другом Денисом. Я грав в ту ігру, і мені вона дуже сподобалася, ну тому що там ось це треба робота ветувати. Я вже встиг зіграти Mortal Kombat, мені дуже сподобалося. Я планую пограти в FIFA Mobile. Дуже круто. Можна знайти нових друзів та повеселитися. Я прийшов сюди на захід поіграти, став пообщатись з другими. Мені дуже сподобалось, та я буду приходити ще. Організатори планують і надалі проводити такі заходи, якщо кременчужанам сподобаються такі вечори у колі родини. Тож, аби не пропустити наступний кіберзахід та інші цікаві ініціативи, слідкуйте за соцмережами Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Днями у стінах театру комедії «МО» відбувся дводенний акторський інтенсив. Захід організований у рамках проєкту «Культурний хаб», учасниками якого стали внутрішньо переміщені особи, а також кременчужани. Як усе було, дізнавайтесь вже за мить. 12 січня у театрі комедії «МО» пройшов вже четвертий акторський інтенсив. Протягом 2 днів по 4 години учасники опановували практики зі сценічного мовлення і руху, вправи на концентрацію, імпровізацію та багато іншого. Я вирішила завітати, тому що мені не вистачає навичок гарно розмовляти і позиціонувати себе, пред'являти себе. І я вирішила тому цей тренінг відвідати. І мені взагалі подобається театр. Я хочу сьогодні для себе відкрити щось новеньке. Я співаю і хочу трошечки навчитися акторської майстерності.
прийшла разом з друзями. Хочу проявити себе, можливо, подивитися, що з цього вийде. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, гучні злоні печалі, може десь у лісах, гучно, як шукала. Такі тренінги проводяться у рамках проєкту «Креативний хаб», який організований громадською організацією «Народний молодіжний театр «Аскал». Керівниця проєкту Олександра Синиця зазначає, що такі заходи спрямовані на розвиток та підсилення соціальної згуртованості внутрішньопереміщених осіб віком 30+ та мешканців Кременчуцької територіальної громади. Звичайно ж, він став можливим не без допомоги, він став можливим за підтримки в рамках програми «Єднання заради дії», яка реалізується IREX за підтримки Державного департаменту США, за що ми дуже вдячні. Ми дуже давно мріяли про цей проєкт, реалізувати його хотіли. І ось він реалізується вже з 5 листопада 2023 року. Ми запустили його. Загалом у рамках реалізації креативного хабу було проведено безліч різноманітних заходів як для дорослих, так і для діток, як для внутрішньопереміщених осіб, так і для кременчужан. Термін його 4 місяці. Протягом 4 місяців ми проводимо різноманітні культурні заходи. Це і майстер-класи різноманітні творчі. У нас тут була вже і йога, і майстер-клас зі стилю, і кольоровим піском ми з дітками малювали, з батьками. Ну, багато чого. В рамках цього проєкту в нас буде аж 7 акторських інтенсивів дводенних. Це сьогодні вже 4-й інтенсив. Вже 4-та група зібралась, і протягом 2 днів вони доторкнуться до акторської професії. Режисер театру Максим Воробйов зазначив, що учасники мають змогу спробувати себе на сцені, прожити 2 дні інтенсиву цікаво та нестандартно, розкутися та познайомитися ближче з творчим ком'юніті міста. Сьогодні у нас буде акторський тренінг. Будемо навчати людей основам акторської майстерності. Сценрич, сценрух. Це все сьогодні люди трошки познайомляться з акторською професією, розкріпостяться трошки. Тож такі проєкти – це гарна можливість об'єднатися, провести час з користю у колі однодумців. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Тринадцятого січня у Польщі проходив міжнародний турнір з дзюдо, у якому взяли участь і кременчужани. З якими результатами змагання завершились для наших земляків, дивіться у наступному сюжеті. Кременчуцькі спортсмени показують гідний рівень підготовки не тільки на місцевому та всеукраїнському рівні, а й на міжнародних змаганнях. 13 січня у польському місті Бельсько-Біала відбувся міжнародний турнір з дзюдо, де виступили більше 1000 спортсменів з різних країн, серед них і кременчужани. В місті Бельсько-Біала, Польща, проходить міжнародний турнір серед юнаків та дівчат 2007-2014 років народження. Приблизно 1200 спортсменів з різних країн. Це була Італія, Чехія, Польща, Україна, Словакія. Попри конкуренцію на турнірі, кременчужани продемонстрували високий рівень навичок та вибороли 3 призових місця. З міста Кременчуга зі мною було 5 спортсменів. Волошина Єва, Заболотний Богдан, Альошкін Іван. Також у нас тренуються 2 хлопця зі Світловодська. Це Задніпрянець Іван і Осіченко Кирил. Виступили досить достойно. Беручи до уваги, що конкуренція неймовірна, в деяких вагових категоріях там по 40 чоловік в вазі. Золото здобув Іван Альошкін, який виступив у ваговій категорії 43 кілограми. Хлопець провів 5 сутичок, і всі стали для нього переможними. Боровши 5 сутичок, більше їхати було довго, але я думаю, це цього стоїло. З поляками та італійцями у фіналі. Бо багато учасників з різних країн. Факт того, що це у іншій країні, а не там, де ти завжди вдома. Кирило Осиченко провів 4 сутички, за результатами яких виборов срібло. Боровся 4 сутички, я боровся за фінал. Це була найскладніша сутичка на змаганнях. Хороше враження в мене було, хороша організація, люди постаралися, зробили хороший турнір. Подобався зал, було дуже багато татамі, 10, проганяли одразу одну категорію на одному татамі.
Третє місце у своїй ваговій категорії 73 кілограми посів Іван Задніпрянець, який боровся 5 сутичок. Турнір для мене пройшов дуже важко, було 5 сутичок і всі були дуже важкі. Була сутичка за бронзу, ми з моїм суперником мірялися не силами, а характерами. Суперники були дуже добре підготовлені, як і морально, і фізично, і по техніці теж не відставали від нас. Люди дуже сильно постаралися, турнір був на найвищому рівні, мені сподобалося. Спортсменка Єва Волошина зайняла 5-те місце. Дівчина провела 5 сутичок, але через хворобу не змогла перемогти в бронзовому фіналі. Боролася з великою температурою. Було дуже важко, я заболіла перед змаганням. У мене була температура велика, а сутичок я боролася 5. 3 виграла і 2 програла. На жаль, не зайняла ніяке місце. Я була не підготовлена. Я дуже хорошо не розм'ялася, тому що якщо я б розм'ялася дуже хорошо, то могла б піднятися температура до 39. Для Богдана Заболотнього це були перші змагання такого високого рівня. Він провів 3 сутички. На жаль, залишився без нагороди. Проте набув нового важливого досвіду. Турнір для мене пройшов нормально. Я провів 3 сутички. Саме складна в мене була перша сутичка. Тому що там був поляк, який не давав мені боротися. Мабуть, перенервував та треба ще більше тренуватися. Варто відзначити, що збірна команда України посіла загальну медаль на перше місце на цьому турнірі. 14 січня спортсмени взяли участь у міжнародному навчально-тренувальному зборі. Надалі юні дзюдоїсти готуватимуться до наступних змагань. У нас зараз декілька чемпіонатів області будуть. Потім на початку весни будуть турніри і в Києві, всеукраїнські турніри. Один, потім в квітні другий турнір всеукраїнський, також в травні у Львові всеукраїнський турнір досить сильний. Будуть також закордонні виїзди. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини. Вдячні усім, хто з Україною та в Україні. Вдячні усім, хто б'ється і працює, і волонтерить, і допомагає заради того, щоб Україна жила. Слава Україні!